Обстріли очікувати роботи протиповітряної оборони. Такі наслідки – доби. Російська армія використовує артилерію та ударні безпілотники. В селищі Новогригорівка, що на Миколаївщині, внаслідок прильотів російських снарядів пошкоджена будівля церкви. Військовий оркестр з 10-хвилинними виступами на зупинках проїхав місто в тролейбусі за маршрутом номер 2. За інформацією повітряного командування «Південь», 22 травня з 4 до 5 ранку на Миколаївщині військові протиповітряної оборони повітряного командування «Південь» в небі над Миколаївщиною знищили 6 російських ударних безпілотників «Шахід-136» та «131». Миколаївська обласна військова адміністрація повідомляє, протягом доби 21 травня о 13 та о 15.06 російська армія завдавала артилерійських ударів по Очакову та береговій смузі Очаківської громади. Внаслідок обстрілу пошкоджені та частково зруйновані житлові будинки, автівка уламками побили газову мережу. Поранених та загиблих немає. Також зранку 22 травня о 4.59 російська армія знов обстрілювала з артилерії акваторію Чаківської громади. Поранених та руйнувань немає. На решті території області, за даними військової адміністрації, обстрілів не зафіксовано. Тривають слідчі дії. Документи, що які стосуються 21-22 року. Це стара кримінальна справа, яка була порушена 22 року. Станом на 22 травня на підприємстві тривають слідчі дії. Ситуацію щодо обшуків поліція прокоментує пізніше. Про це кореспондентам Суспільного сказала речниця Головного управління Національної поліції в Миколаївській області Антоніна Лашта. Начальник управління Сергій Шайхет у своєму телеграм-каналі написав наступне. Поліцейські з'ясовують, чи не проводило комунальне підприємство махінації з бюджетними коштами, які призначалися для поховань певних категорій мешканців обласного центру. Поліція вилучила документи для вивчення. Нагадаємо, Сергій Василега очолив комунальне підприємство у лютому 2023 року. Попереднім керівником був Олександр Сагайдак, якого у жовтні 2022 року під час наради у міськраді затримала Служба безпеки України. За інформацією СБУ, чоловік збирав дані про переміщення підрозділів Збройних сил України на території регіону. Передавав російським військовим списки загиблих українських захисників. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв. Станом на 22 травня немає офіційних даних щодо приєднання Миколаєва до зернового коридору. Про це під час онлайн-брифінгу в українському медіа-центрі «Укрінформ» сказав начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Безумовно, прогрес є, тому що з самого початку агресії міністерство та офіс працювали над тим, щоб Миколаїв долучити до зернового коридору. Попри заяви, які я там чую щодо виведення кораблів з акваторії Миколаївської, на зараз офіційно нема в мене даних, що Миколаїв може приєднатися до зернового коридору. Всі над цим працюють. У Миколаєві 22 травня 2023 року 9 миколаївців відзначили 162-ту річницю перепоховання українського поета Тараса Шевченка. Обговорили роль митця для України та поклали квіти до пам'ятника. За громадським порядком стежила поліція діалогу. Це дуже така знаменита дата, і вона пов'язана з історичним минулим нашого Кобзаря, з історичним минулим пророка української нації. Це події весь час відзначалися на початку 90-х років шевченківськими святами. Мені Олег Полішкаров розказав таку історію про Петербург, як вони знайшли місце, де був похований Тарас Шевченко. Вони знайшли на цвинтарі, довго ходили, там шукали, каже, і так вони не могли ніде знайти. А підійшли до того місця і каже, так наче визначилися, і на те місце, каже, сів голуб. Правда, на тому місці, каже, поряд ним стояла мусорний бак. Росіяни, вони завжди так до всього українського відносилися. Ті далекі часи, коли помер Тарас Григорович Шевченко, знайшлися патріоти і виконали його заповіт. Та така подія, перевозка Тараса Григоровича з
Балканів, на Чернечу гору. Наші туди часто також ми їздили, проводили там час. З 92-го року я ні одного дня перепоховання у Миколаєві Тараса Григоровича Шевченка не пропустив. Це наша церква, її 16 років, цій церкві. У нас дуже багато було прильотів. На церкву, може, 4, може, 5 було. Погатили, там з того боку стіну зовсім вибили. Не було, там її заклали. Ну, не вікна, все повибивали. Тут не було вікна. Одне вікно, а то було закладене, його вибило. Було тільки то вікно, а тут все вилетіло. Богослужінь таких, літургії немає, бо немає можливості, а в алтар, там нема нічого в алтарі. Потім приїздив вже до нас отець Андрій, і він проводив тут молебні, бо не можна ще проводити літургію, бо не алтар треба. А так, я знаю, то нам треба ще двері, вікна, то все, а нема вже в нас коштів. Які були кошти, всі пішли. Ну, на дах там давали, хлопці не брали за роботу, а то на бензину ми їм давали, бо ж далеко їхати. Нас оці вікони, їм вже більше як 200 років, от оці вікони. А от така вікона, то її навіть ніде нема, ні в монастирях, ніде. От такої вікони. То тут у нас була жіночка, вона померла і нам віддала. І ніде такої немає. Вона вціліла, ні одна не випала, ні одна. Все порозбивалось, двері, вікна, дах, стеля, все попадало, а то все стояло. Люди дивувались. Приїхала до нас волонтер з Миколаєва, то вона каже, то чудо. Виставка, присвячена маякам Північного Причорномор'я, спецпогашення марок і конвертів із зображеннями цих маяків, майстер-класи для дітей і дорослих. Миколаївський музей суднобудування відзначив Міжнародний день музеїв. Сьогодні в нас свято, яке присвячене виставці «Вогні Півдня. Люди маяки», присвяченої маякам, дороговказам Миколаївської, взагалі Північного Причорномор'я. Мабуть, вона символічна, тому що дороговкази в нас дуже світлі, дуже яскраві, і вони нам вказують на наше краще майбутнє. Миколаївська художниця Леся Сайковська стала однією з авторок малюнків, що втілені у нових марках. Ось цей і ось цей. Да, це мої малюнки. Попала в проєкт Руслани Сікаленко з майстер-класів по малюванню маяків. Завдяки арт-покусі, завдяки Валентині Кривцовій. І спочатку я попала до Руслани саме як курсант помалювати, а потім вона мене запросила як тренера попрацювати з людьми, помалювати маяки в техніках Петриківського, Таврійського розпису. І деякі роботи я зробила саме як зразки такі, і так вийшло, що декілька робіт обрали саме для марок. За процедурою спецпогашення усі члени комісії мають поставити підпис на конвертах із марками та проставити штемпель. Ідея для того, щоб на марках були маяки, вона народилася, коли почався проєкт «Люди маяки». Ну, звичайно, я звернулася до своєї Асолі. Вона вже сама по собі живе рік на теренах України, на теренах Європи. Я звернулася до Живаги Віктора, видатного митця, керівника карикатуристів Одеси, попросила
постав її біля якогось маяка. І він поставив біля красивого стрункого маяка. А виявилось так, що той маяк мав назву «Руський». Було дуже прикро. І ми звернулися до архівів. І на карті, яку ми сьогодні зробили і презентуємо, ми її відновили до життя, було написано «Маяк Свято-Троїцький». Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв. Таке може трапитись з дерев'яною яхтою, якщо рік або більше її не спускати на воду. Олександр Апостолов – капітан судна «Гангут». Чоловік говорить, що човен побудований всередині 80-х, довжина 7,5 метрів. Поточні профілактичні роботи виконані. Борт готовий до спуску на воду. Від жари потрібно захищати корпус водичкою. Якщо не зробити цього, до осені будуть сплошні дірки, скажімо так. Матеріали, якими шпатлюють щілини, що утворюються на стоянці велінгу, оброблюють різними засобами – в кінці лаком або спеціальною фарбою. Ми примінили поліуретанові герметики. Вони дуже добре працюють на воді, але не працюють на суші, пересихає, розсихається корпус. Чотирьох яхтсмени переміщують човни з місця на місце. Щоб дістати та викотити потрібний. Далі спеціальний візок штовхають до крану, стропують, підіймають та спускають на воду. Човен починає зсередину набирати воду. Гакову обойму не відчеплюють. Інакше яхта може потонути. Це нормальний процес, говорить Олександр. В такому положенні яхта перебуватиме 2-3 доби. З неї періодично потрібно черпати воду. За перші 5 хвилин човен набрав приблизно 150 літрів, говорить Олександр. Зараз на воді 4 дерев'яні яхти. Вони без вітрильного озброєння, закріплені до пірсів. Як смени називають це «стояти на приколі». Так відбувається процес набрякання, тобто волога потрапляє на деревину, яка набухає, за рахунок чого щілини змикаються. Они стоят без мачт, невооруженные. Ихняя задача, ну, задача ихнего нахождения на воде – это сохранение их, чтобы они взяли воду и находились в этой среде. Костянтин говорить, що в середньому ресурс подібних яхт варіюється від 25 до 30 років. Тут є екземпляри старші 40, але вигляд та ходові якості мають гідні. Ці яхти на балансі обласної спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з вітрильного спорту. За кожним бортом закріплений екіпаж досвідчених яхтсменів, які в цілому за човнами і доглядають, розповідає Костянтин. Одна із, скажімо, домовленостей з яхтсменами, бо більша частка яхт крейсерських, вони є власністю нашої школи, вони у нас знаходяться на балансі, тому ми укладаємо договори з капітанами. І одна з головних умов є то, що практично за кожною яхтою закріплена деяка кількість дітей, вихованців наших школ, які проходять практику вже на цих великих яхтах, і вони повинні приймати участь якась там кількість раз на змаганнях повинні бути і діти. Зараз в обласному яхт-клубі базується близько 30 яхт. Їх кількість варіюється в залежності від ситуації з обстрілами, говорять яхтсмени. Хтось суходолом вивозить човни, хтось навпаки домовляється про місце стоянки. Виходити в акваторію мають право тільки рибоохоронні патрулі, військові, поліція, рятувальники та екологічна інспекція. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв.
Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.